Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. Члени релігійної громади села Сураж Шумського району, які 25 січня перейшли до Православної церкви України, не можуть потрапити у церкву. Фінал 9-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка сьогодні відбувся у Тернопільській школі номер 3. 47 дітей із Тернополя та 5 областей України сьогодні взяли участь у всеукраїнських змаганнях з тенісу. Член релігійної громади села Сураж Шумського району, які 25 січня перейшли до Православної церкви України, не можуть потрапити у церкву. Приміщення храму закрите. Ключів, за словами жителя села Сураж Олександра Михальчука, у членів громади немає. Коли ми з делегації представників депутатів і сільського старости прийшли попросити, щоб він відправив службу православній церкві, він відмовився. Тоді ми попросили його віддати ключі, він сказав, що не віддасть. А в неділю, коли провели богослужіння на подвір'ї церкви перед храмом, так він був закритий, Православної церкви України, от після цього підійшли прихильники Московського патріархату. Ось, і тоді отець Петро заявив, що ключів в нього немає. Тобто напередодні він казав, що не дасть ключі, а наступного дня заявив, що ключів в нього немає. Написали заяву в поліцію про те, що зникли ключі. Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у селі Сураж, отець Петро Дробоцький, прокоментував цю ситуацію так. Хто зараз має доступ до церкви? Я за той доступ кажу, хай люди до собі моляться. Ну зараз така обстановка, що не можна лишити питання. Люди перелякані, люди не знають, пройдуть місяці, пройде 5 місяців, я ще кажу, люди будуть все знати, зрівняються, і люди будуть мати вивішену культурну Божу благословену думку. Ключі від церкви ви маєте чи не маєте? Не маю, за мене забрали. А хто забрав? Ну я сам не знаю, хто забрали, що від мене, що? Сьогодні відбулись збори учасників релігійної громади села Сураж Шумського району. На них 266 парафіян із 266 присутніх проголосували за звільнення отця Петра Дробоцького з посади настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці села Сураж і виключення його з парафіяльної ради. Повідомив благочинний протоієрей Православної церкви України Шумського району отець Микола Бабій. Це все мусить бути якось згідно чинного законодавства, щоб не було ніяких порушень. От через це збиралися. На інший день чекаємо повідомлення від правоохоронних органів, чим закінчилося слідство, а тоді будуть приймати люди рішення. Обрали парафіяльну раду, ті всі комісії, все, що потрібно. Це фактично вже не громада, колишній настоятель не пускає. То там залишилося приблизно на попереднє богослужіння, яке вони хотіли проводити, з ними прийшло. Десь навіть 25 чоловік, десь так, і то половина шумських. Тобто десь 10-15 людей їхніх, котрі були сумарських. А у нас, не можна сказати, але десь в межах, напевно, більше 150 до 200 людей. Зазначу, схожа ситуація у селі Радошівка Шумського району. Там священик Української православної церкви Московського патріархату не передає ключі від церкви релігійній громаді Радошівки, яка 21 січня перейшла до Православної церкви України. Про це нам повідомила член громади Любов Бойчук. Ми звернулися до священика про передачу документів, бо на наш храм і ключі він нам відмовив. І ми упечатували храм, бо храм на Дуже Сервен, там багато церковних цінностей, він має історичну цінність, і ми не можемо війти зараз в храм. Настоятель храму Святої Великомучениці Параскеви, що у селі Радошівка, отець Олег, прокоментував ситуацію так.
Я не можу їм передати ключі, тому що в нас є громада, розумієте? Ми лишилися в тій церкві, які були, ті люди, що зі мною, а вони, значить, перейшли в іншу. Будемо вирішувати, старатися це питання якимось всіми можливими мирними шляхами, от, щоб якось домовитися. Зазначу, 31 січня набув чинності закон, що дозволяє кожній громаді самотужки вирішувати, прихожанами якої церкви бути, а також прописує механізм переходу від однієї церкви до іншої. Зокрема, це стосується тих громад, що хочуть від Московського патріархату піти підпорядкування до помісної Української православної церкви. Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради України. Цей закон Рада ухвалила 17 січня. Тепер, щоб перейти до іншої церкви, за це мають проголосувати 2/3 членів громади. Ті, хто проти, можуть утворити нову громаду і укласти договір про користування церквою. Зазначу, за словами завідувача канцелярії Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналась релігійна громада села Сураж Шумського району і 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. Фінал 9-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка сьогодні відбувся у Тернопільській школі номер 3. Участь у ньому взяли переможці обласного етапу конкурсу, загалом 33 особи. Це учні 5-11 класів, закладів загальної середньої та професійно-технічної освіти, студенти та курсанти закладів вищої освіти Тернопільської області. Анастасія Чечко розповість про це більше. О 9-й годині в актовій залі 3-ї школи відбулось відкриття конкурсу і нагородження переможців обласного етапу грамотами. Стартував цей конкурс 18 жовтня. Відбувалися різні етапи. Це шкільний етап, районний етап і обласний етап. А сьогодні всеукраїнський етап. До складу журі входять вчителі-філологи, відповідно представник Інституту модернізації змісту освіти, від управління освіти і від Інституту післядипломної педагогічної освіти. Валерія Сивак навчається у 8-му класі у Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Вперше участь у конкурсі взяла 2 роки тому. Підготовка до цього конкурсу, ну, вона є таким важким процесом через те, що потрібно вчити цитати Кобзаря на пам'ять. І ти просто не знаєш, яка тема твору тобі попадеться. Тобто тобі може попастися, чи там тема, наприклад, навіть про кохання, чи про Україну, чи зв'язок Шевченка з сучасністю. Іванна Ковальчук навчається у Якимівській філії Лановецької загальноосвітньої школи номер 2. Трохи хвилювання, звісно, є, але потихеньку з кожним роком себе все більше опановую. Готуюся так, як завжди, повторяю різну біографію і матеріали про Тараса Шевченка. В районному етапі беру участь завжди з 5 класу, а в цьому обласному етапі беру перший раз участь. Після нагородження учасників розподілили по кабінетах. Це студенти вищих навчальних закладів, кабінет номер 44. Щойно учасники розійшлись по кабінетах для написання завдань. Учні 5-7 класів виконуватимуть їх впродовж 2 годин, учні 8-11 – 3 години, а також студенти вищих професійно-технічних училищ, коледжів і вищих навчальних закладів виконуватимуть завдання 4 години. Представник Інституту модернізації змісту освіти Міністерства освіти і науки України Надія Лещик роздає учасникам завдання і пояснює правила конкурсу. Серединки
тільки ви можете вирвати собі один листочок на черновичок. Черновичок ви забираєте собі, здавати його не потрібно, можете вирвати там щось собі. І, будь ласка, на цьому зошиті не робіть будь-яких позначок, не малюйте квіточок, нічого, тому що тоді робота може відсутнути. Завдання, підготовлені Міністерством освіти і науки України, окремо для кожної вікової категорії учасників, повідомила Надія Лещик. Міністерство освіти в кожну область, він урочисто сьогодні ми відкрили, відксерили і роздали по кабінетам для кожної номінації для шкіл і студентів, і учнів професійно-технічних навчальних закладів. Так. По всій Україні визначається 39 переможців, вони отримують стипендію президента України. І учні своїми знаннями, своїми вміннями, своєю творчістю можуть досить такий вагомий внесок в сімейний бюджет. Для учнів ця стипендія становить 1400 гривень в місяць, а для студентів 2600 гривень в місяць. Це стипендія, яку вони будуть отримати протягом року. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш, новини. Роботи учасників сьогодні відправили у Київ. Результати будуть відомі через місяць. Їх оприлюднять на сайті Міністерства освіти і науки України, повідомила Надія Лещик. Зазначу, міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка організовують щорічно з 2010 року, відповідно до указу президента України від 30 вересня 2010 року. Сьогодні в обласному центрі розпочались всеукраїнські змагання з тенісу «Зимовий Тернопіль». Участь у них взяли 47 дітей з Тернополя і 5 областей України – Львівської, Хмельницької, Івано-Франківської, Чернівецької та Київської, повідомив співорганізатор змагань Остап Гевко. Наймолодшим учасникам 6 років, найстаршим – 10. Детальніше про змагання у сюжеті. Це відкриття всеукраїнських змагань з тенісу. Вони відбуваються на критих кортах клубу «Мастерс Клаб Тернопіль», що у парку Національного відродження. Яна Мавша з Хмельницького тенісом займається третій рік. Я виграла одну гру 4-0. Дівчинка була не слабка. Я знайшла її слабе місце і туди грала, камонкала і виграла. Дуже часто їжджу, мені це подобається і натхнення мені дають мої батьки та тренери. 9-річна Ярина Музика на змагання приїхала зі Львова. Я дуже сильно готувалася від змагань. Я ходила 6 разів на тиждень. Я відчікую від тих змагань багато чого, опиту, щоб я набралася. 3 роки тенісом займається тернополянка Злата Пуківська. Я часто їжджу на змагання, і тут в мене часто змагання. Я думаю, що я буду постійно вигравати. На всеукраїнські змагання з тенісу приїхала мама і перший тренер українських тенісисток, сестер Альони, Катерини та Валерії Бондаренко Наталя Ісакова. Також на турнір приїхали її 8-річні син і донька Григорій і Поліна, яких вона зараз тренує. Ми готувались до цього турніру. Спеціально дізнавались, якими м'ячами гратимуть, на якому покритті. Старались, тренувались. Корти чудові, такі як у Європі. Насправді ми об'їздили багато і навіть з молодшими. Діти змагаються у 2 вікових категоріях – до 8 років та 9-10 років. Кожен учасник за один турнір зіграє 5 ігор, повідомив співорганізатор змагань Остап Гевко. Групова система, в групі грає кожен з кожним. Хто набрав найбільше очок, виходить далі по системі плей-офф. Завтра вже розігруємо медальки. Буде нагородження в 3 категоріях, тобто хлопчики до 10, дівчатка до 10. І до 8 років вони грають разом, хлопчики і дівчатка. Основна ідея турніру, щоб дітки награлися. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Результати змагань будуть відомі завтра, повідомив Остап Гевко. За його словами, такий турнір у Тернополі проводять вперше. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре.